день перевідомості. Питання розважаємо наукові архітектурно-будівельній бібліотеці імені Володимира Володимировича Запорожця. Хочу вас привітати сьогодні з Всесвітнім днем книги. Любіть книгу, шануйте і читайте, тому що той, хто читаєте, просто неймовірний і непереможний. А у нас сьогодні у гостях Віктор Вечерський. Історик архітектури, людина про енциклопедичних знань, каталізаторів великої української енциклопедії. З лекцією ось така промовиста назва «Від божества до лакея і лакея до генія», присвячена питанням зміни соціального статусу архітектора протягом кількох тисячоліть. Знаєте, я чуть завжди була впевнена, що сам факт сприналежності до цієї професії володіння знаннями і навичками вже гарантує високий соціальний статус завжди, але виявляється, що це не завжди так. І ось сьогодні нам про це розкаже Віктор Васильович. Тож я задоволена про слово нашому шановному автору. Віктор Васильович, прошу. Про автоматично забезпечений високий соціальний статус архітектора розкажіть, будь ласка, нашим сучасним українським архітекторам. Вони багато чого можуть заперечити з цього приводу. Далеко не завжди архітектор мав високий соціальний статус. Однак якраз про це ми і поговоримо, від чого це залежало, коли, в які історичні періоди, як це все відбувалося. Але перш ніж перейти до цієї лекції, символічно, що сьогодні у нас день присвячений книзі, а ми з колегою щойно розмовляли про те, що, наприклад, моє захоплення історії архітектури, пам'ятками архітектури почалося із книжок жанру будівників. Ну, правда, це будівники, які були написані класиками, такими як Михайло Павлович Цапенко, Григорій Николаївич Логов. До речі, дуже добре, що сьогодні на фейсбучній сторінці бібліотеки згадали Логова Григорія Николаївича. І от я хочу подарувати бібліотеці два будівника, де архітектурну частину писав я. Це один будівник по Чернігівській області, другий по Хмельницькій області. Що давно тут розширений матеріал саме по архітектурі, по пам'ятках архітектури. А другу книжечку я хочу подарувати, цікава така книжка, називається «Православний храм Сумщини». Якось дзвонить мені чоловік, якого я раніше не знав. Прізвище його Сергій Карнаух. І каже, ви знаєте, я читав всі ваші книжки, і от натхнений вашими книжками я зробив свою книжку. Значить, це, так би мовити, хронологічний зріз всієї Сумської області станом перед початком цієї останньої активної фази війни. І тут представлені всі храми Сумської області, незалежно від часу їх побудови, незалежно від їхньої історико-архітектурної цінності, всі вони тут є. Що від деяких з них залишилося після російської окупації, ну це велике питання, бо, скажімо, в Тростянці, там є дві церкви пам'ятки національного значення, одна, до речі, архітектора Бєкетова проєкту, збережена повністю, ніяких проблем нема. Зате друга 18 століття зазнала руйнувань. Ну, руйнування такі, я б сказав, не фатальні. Тобто все це можна відбудувати. Так що оце хай буде ця книжка. Дякую за підтримку. Ну, а тепер переходимо до теми нашої лекції. І, власне, про що ми будемо говорити? Про зміни соціального статусу архітектора протягом кількох тисячоліть розвитку нашої цивілізації. Від стародавнього Єгипту до новочасної Європи. Ну і для того, щоб було зрозуміло взагалі, з чого ми виходимо, ну, картинка, власне, дві картинки тут показують. Угорі ми бачимо архітектора, так як його зображували, можна сказати, завжди і в різних культурах. От він на горі там сидить, тримає в руках циркуль. Циркуль – це обов'язковий атрибут архітектора. Може бути циркуль такий, може бути циркуль пропорційний, деякі з них зображувалися з пропорційними циркулями. І кутник. Хоча мені, чесно кажучи, не зрозуміло нашого архітектора кутник. Якщо він знає правила єгипетського трикутника, то прямий кут можна побудувати на місцевості за допомогою кілочків, шнурочка і якоїсь мірної палиці. Навіть червоплота ходиться, годиться. А внизу ми бачимо тих людей, які працюють по команді архітектора. Ось один мішає вапняний розчин, другий носить розчин туди нагору. А ці двоє обробляють блоки тесаного каменя. Тобто архітектор – це головний будівничий. І, власне, оці всі перипетії статусу архітектора пов'язані з двома частинами цього слова – головний будівничий. Тобто, коли акцент робився на тому, що він головний, то він мав статус високий, а коли акцент робився на тому, що він будівничий, або муратор по латині, то статус його часто при цьому понижувався і понижувався досить суттєво, я ж кажу, аж до лакея, аж до слуги. Але це були такі короткі історичні періоди, які дуже швидко закінчувалися саме завдяки інтелектуалам. Про це ми зараз і поговоримо. Але щоб розуміти, що ми маємо на увазі, ось кілька вихідних тез, які я не буду пояснювати, просто дам як тези. Тобто архітектура виникла як реакція людини на навколишній світ. Архітектура є суто людським способом протиставити себе природі і довести своє місце у всесвіті. І ще один є дуже важливий момент, на нього колись Oswald Шпенглер звернув увагу, навіщо людям було будувати в давні часи, коли матеріальних ресурсів було набагато менше, ніж тепер, навіщо було будувати велетенські споруди, які набагато перевищують суто утилітарні потреби. От для чого люди це робили, для чого вони вкладалися, для чого вони ресурси величезні туди вкладали. У мене відповідь така. Якщо ми почитаємо вірші Калікрати, або навіть якщо його не будемо читати, а просто переглянемо історію світової релігії, ми з вами маємо помітити одну таку характерну особливість, що є атрибутом, обов'язковим атрибутом Бога або Божества. Це Творець. Це той, хто створює світ або з нічого, або з якоїсь безформільної матерії, там, з глини, з мулу, з землі, з чого завгодно. От, власне, людина, будуючи отакі от велетенські там собори, піраміди, храми, вона намагалася уподібнитися до Бога. Інакше, скажімо, навіть мегалітичну архітектуру іншими способами ми пояснити не можемо. Бо в давні часи, коли тільки почали досліджувати мегаліти, вважали, що от мегалітичні ці всі комплекси – це поховальні комплекси. Виявилося, що нічого подібного. Що поховання там трапляються, але це поховання принагідні і пізніших часів. Тобто задумувалися ці всі колосальні, там, скажімо, камінь висотою 20 метрів і вагою десь близько 20 тонн. Як люди стародавні це все оперували такими речами. От для цього мали бути якісь дуже серйозні підстави. І раніше ми думали, що мегалітична архітектура, власне, архітектура як така, з'явилася всю епоху мегалітів. Вважалося, що це 3–5 тисячоліття до нової ери. І буквально десь на рубежі оцих тисячоліть, століть, коли археологи остаточно з'ясували, що собою являє комплекс Гьобеклітепе, це на території сучасної Туреччини. Це дуже складний мегалітичний комплекс, який, як виявилося, датується 10-м тисячоліттям до нової ери. Тобто зразу ж ми пішли в хронологію на 5000 років вниз. Можливо, буде ще якесь відкриття, яке ще глибше зробить. І там, коли дивишся на планувальну об'ємну композицію цього всього, то розумієш, що функція там мала бути тільки сакральна, ніякої іншої функції там бути не могло. І нарешті, для архаїчних суспільств, які не знали писемності, архітектурна організація середовища була чи не головним засобом фіксації і передачі норм соціальної поведінки. Ну, тепер про соціальну роль і статус архітектора. Найвищий статус був у стародавньому Єгипті. От якраз божество, це відноситься до стародавнього Єгипта. От, ну, а як це не дивно, найнижчий статус був у Європі на зламі, на переході від пізнього середньовіччя до раннього відродження. А саме в італійських містах, зокрема при папському дворі, архітектори жили і трактувалися на рівні з лакеями, водоносами, пічниками, з тими людьми, які топили печі у апостольському палаці і так далі. От на рівні слуг. От. Ось, мабуть, одне із перших зображень. Я не скажу, що це архітектор, бо це цар Гудея в давньому Запитанні, зображення 22 століття до нової ери, але на колінах. Ну, у мене тут видно, а вам, на жаль, не видно, так що маєте вірити мені на слово. На колінах у нього лежить такий планшет, і на цьому планшеті зроблений кресленик будівлі прямокутної в плані. Причому цей кресленик зроблений таким чином, все це, звичайно, в камені зроблено, але кресленик зроблений таким чином, що ми розуміємо, що вже в той час були архітектори, які вміли креслити плани і фасади у ортогональній проекції. Ну, до речі, про фасади можна подивитися архітектуру стародавнього Єгипта, там кресленики фасадів в ортогональній проекції вже трапляються. Стосовно стародавнього Єгипта, отут якраз соціальний статус архітектора був дуже високий. Про це свідчить хоча б те, що хто були архітекторами? Архітекторами були діти, онуки, брати, дядьки фараонів. Тобто люди із династії, вони займалися цими професіями. Значить, про це свідчить, зокрема, і титул архітектора. Цитую: перший після фараона. Не другий після фараона, а перший після фараона. Зрозуміло, що архітектор повинен був мати універсальні знання і вміння. Для всіх давніх часів був характерний синкретизм професій. Тобто архітектор він є водночас і верховний жрець, і лікар. Ну, зрозуміло, що оця метафора, яку дуже любив Юрій Яновський, і не тільки він, майстер корабля. Справа в тому, що архітектори, вони ж були і кораблебудівниками. Але крім того, архітектор ще мав бути математиком, ну це зрозуміло. Але він також був астрологом, астрономом і навіть лікарем. Тобто людина, яка знала все про цей світ. Зрозуміло, що спадкоємність цієї професії у сім'ї – це нормальна річ. І перший такий от архітектор, який, можна сказати, дослужився до статусу божества, це стародавнє царство Єгипта, піраміда фараона Джосера в Саккарі, це 2780 рік до нової ери, зодчий Імхотеп. До речі, ще десь в другій половині ХХ століття вже було відомо близько 100 імен єгипетських зодчих. Тобто це для такої давньої історії дуже багато. Ну і найперший, хто нам відомий, це Імхотеп. Ім'я Імхотеп дуже популярне стало у масовій культурі. Хто пам'ятає фільм «Мумія», там оце основний злодій має ім'я Імхотеп. Ну, видно, це таке ім'я, яке на слуху. Значить, ось в Луврі зберігається статуетка цього Імхотепа. Ну, знову ж таки, там дуже сильно треба придивлятися, щоб щось побачити. Значить, у нього теж на колінах лежить сувій папіруса, на якому намальований архітектурний кресленик. Після смерті Імхотеп був обожнений. Ну, він, крім того, що він був архітектором, він був головним жерцем, і фактично він був, ну, по сьогоднішньому кажучи, прем'єр-міністром при фараоні. Тобто людина і лікарем був знаменитим. Тому після смерті його обожествили як сина бога Птаха, був такий бог у єгипетському пантеоні. Греки, які дуже-дуже багато запозичили всього від єгиптян і дуже не любили в цьому признаватися, ну, зокрема, от Архітектура Греції десь от епохи архаїки, це, ну, можна сказати, багато, не можна сказати, що пряме запозичення з Єгипту, але як колись дуже дотепно Шпенглер пояснив, греки взяли єгипетський храм і як рукавичку вивернули його на виборіт. І таким чином ми маємо грецький периптер. Оце все йде від перистильних дворів єгипетських храмів. Безумовно, що греки мали дуже тісні контакти із Єгиптом. Ну, про це свідчить хоча б такий факт, наприклад, вино в Єгипет постачалося, знаєте звідки? З нашого Херсонесу. Через порти материкової Греції і туди в Єгипет. Так що зв'язки були дуже серйозними, і оцей син Бога Птаха перейшов в грецький пантеон міфологічний. Спершу його називали Імоутес, потім його назвали Асклепій, а потім він перейшов в римський пантеон як Ескулап. Так що Бог медицини Ескулап – це в основі своїй архітектор Імхотеп там знаходиться. Чим такий важливий Імхотеп, що, ну, знову таки нічого. Чим він такий важливий, що, власне, з нього можемо починати історію архітектури Єгипту як архітектури високих досягнень? Ну, перш за все, він перший, хто додумався, що можна робити великі дуже архітектурні ансамблі, і обов'язково в складі цього ансамбля має бути вертикальна домінанта. Раніше цього не було. Раніше не було гробниць у вигляді пірамід, раніше гробниці робили у вигляді такий як би пагорб, але пагорб трапецієвидного такого обрису. Називається він арабським терміном мастаба. Що таке мастаба? Це в перекладі призба. Ну, приблизно як призба родилася ця гробниця. Це був такий намогильний пагорб. Перед ним була шахта вертикальна, яка спускалася вниз. І там внизу під землею була поховальна камера. Ну, такі найпростіші ті гробниці. Що зробив, зараз ми вернемося ось сюди, що зробив Імхотеп, будуючи гробницю для фараона Джосера, він спершу подумав, а що, якщо ми на одну мастабу поставимо зверху другу мастабу? Значить, щоб така була пірамідальна композиція. З'ясувалося, що це зробити можна, але для цього мастаба повинна бути в плані не прямокутною, а квадратною. І ось тут на цій схемці показані, так би мовити, етапи, як він спершу зробив цю мастабу двоярусну, потім почав збільшувати основу надбудову трьохярусну, і в результаті ми отримуємо стату ступінчасту піраміду. Це перша ступінчаста піраміда, власне, перша архітектурна домінанта вертикальна в історії єгипетської архітектури. Ну, я так впевнено кажу, це перша відома науці. Можливо, десь хтось колись розкопає більш давну піраміду, але більш давних пірамід немає. А потім вже наступники Імхотепа винайшли оцю геометрично правильну піраміду, таку от чотиригранну. Крім того, в складі цього ансамбля були окремі храми у вигляді таких, ну, як невеликих контейнерів. Ці храми, вони означали єдність всього Єгипетського царства. Тобто, коли приєднувався якийсь регіон, то боги цього регіону, вони включалися в загальний державний пантеон і шанувалися так само, як боги Мемфіса або Фі. І саме головне, вважається, що саме Імхотеп винайшов прототип колони дорічного ордера грецького, тобто колони з канальйоном. Правда, без ентазиса. Ентазис вже придумали самі греки. Ну, оце могутній такий чолов'яга, це зодчий Хемон. Він автор знаменитої піраміди фараона Хіопса в Гізі. Він був братом фараона. Це теж збережена його скульптура. Ну і, мабуть, найбільш... Це жінка, у нього такі... Ні, це чоловік. Це чоловік. Ну, я думаю, що це, можливо, ще характер освіти. Це характер освіти. Нам видно, що такі, знаєте? Ну, папа римський то був. Але постать такого могутнього чоловіка. Якщо Імхотеп такий хилий, то це такий здоровий чоловік. Ну і, мабуть, найбільш нахабним, хто залишив нам свідчення про себе, був зодчий Сенмут, який був архітектором цариці Хатшепсут. Вважається, що він був її співправителем. І свою гробницю він зробив під храмом цариці Хатшепсут. Цю гробницю відкрили археологи, дослідили, і там є такий хвалебний напис про нього, де він від свого імені говорить: «Я був найвеличнішим із великих у всій країні». І це ще не все. «Я мав доступ до всіх знань, і не було нічого від початку часів, чого би я не знав». Ну, в ті часи можна було знати все, і то викликає дуже великі сумніви, наскільки це відповідало. Ну і вважається, що оцей храм цариці Хатшепсут, який дуже добре зберігся в долині Ель-Бахри, що це якраз є витвір архітектора Сенмута. Тепер ми переходимо до Греції, і в Греції античній ми маємо зовсім іншу картину. Картина, як це не дивно, дуже парадоксально нагадує те, що ми могли бачити в Україні доби Гетьманщини, не дивуйтеся, 17-18 століття. Стефан Андрійович Таранушенко це схарактеризував так: архітектор був просто технічною силою в руках громади. Громада вирішувала, що будувати, де будувати, як будувати. Наймала архітектора, і архітектор вже виконував те, що громада йому доручила, але виконував, звичайно, так, щоб це було зроблено професійно, на високому фаховому рівні. От те саме ми маємо в античній Греції. Зокрема, ансамбль Афінського Акрополя, найвизначніша пам'ятка, мабуть, всієї історії нашої цивілізації. Я, до речі, зовсім несподівано десь пару тижнів тому з'ясував, що у нас у Великій Українській енциклопедії, де літера А давно вже пройшла, я думаю, має бути стаття «Афінський Акрополь» або «Акрополь в Афінах», можна так і чи так назвати. За кожним порталом, дивлюся, є «Афінський Акрополь» і посилання на статтю просто про Акрополь. А стаття про Акрополь один абзац. Я думаю, не порядок. Всім написав статтю про Афінський Акрополь таку, як вона має бути. Значить, тут ми знаємо, що в його проєктуванні будівництві брали участь 3 архітектора: Іктін, Калікрат і Місікл. Іктін був головним проєктувальником. Калікрат був скоріше виконавцем робіт, але він не був простим будівельником, він теж був архітектором. Ну, зокрема, роботу над Парфеноном вони поділили так: проєкт розробив Іктін, а втілив життя це Калікрат. І архітектор Місікл був автором будівель і храму Нікеоптерос. Але всі вони виконували волю поліса афінського під керівництвом Торікла. От, власне, Торікл задавав завдання. Художники, яким Торікла політичного керівника, у них ще був художній керівник. Художнім керівником у них був Фідій, знаменитий скульптор. Ну і як це часто буває в демократії, коли люди вже майже завершили весь цей ансамбль, висунули проти Фідія звинувачення, оскільки 2 статуї, які там були, статуя Афіни Парфенос і статуя Афіни Промахос, обидві були зроблені із золота і слонової кістки, причому вважається, що там золото щось було мало не 3 тонни. Вважалося, що це була не просто скульптура, але це був, так би мовити, банківський депозит. Тому що оцю статую велику, яка стояла перед Парфеноном на вулиці, її там раз на кілька років демонтували. Вона спеціально була зроблена як збірна-розбірна конструкція. Її демонтували, зважували, окремо зважували золото, золоті частини, окремо зважували слонову кістку, дивилися, щоб нічого там не пропало. Так от, коли не пропадало? Нам тяжко про це сказати, тому що, я ще раз кажу, демократія вона має свої деякі, скажімо так, недоліки. В афінській демократії була така каста людей, які називалися сікофанти. Ми їх, скажімо, таких людей, от хто, я думаю, що тут абсолютно більшість пам'ятає Совєтщину, ми їх називали сіксотами. От, і оці кафанти, вони дивилися, де хто з громадян щось там робив не так, писали доноси. І громадян хапали і допитували. Так от, дуже багато було сікофантів, які писали доноси про те, що ця вся команда, яка працювала на будівництві Акрополя, що вона вкрала золото і вона вкрала слонову кістку. Ну, оскільки керував ними Фідій, то Фідія заарештували, посадили в тюрму, і там в тюрмі він помер. Хоча потім, вже після того, з'ясувалося, що всі ці звинувачення були неправдивими. Правда, от бачите, в чому полягає функція керівника. Керівник відповідає за все. Оскільки Іктін, Калікрат і Місікл формально керівниками не були, то їх це слідство не зачепило, ну, принаймні ми знаємо точно, що Іктін після того ще багато чого не будував і в Афінах, і взагалі в цілому Греції. Ну, зокрема, знаменитий храм Аполлона, де вперше була застосована колона Корінфського ордера, це якраз робота Іктіна. Причому з цієї колони Корінфського ордера дивна така ситуація вийшла. У 1826 році проводилися розкопки. При розкопках ця капітель колони була знайдена, була встановлено, що це одна єдина колона, яка стояла в центрі наоса, тобто в центрі святилища. А графічно ця капітель колони була зафіксована, була ідентифікована, що це перша відома науці капітель Корінфського ордера, і після цього вона була знищена оригіналом. Скільки я не дивився по літературі, з'ясувати, хто знищив, чому знищив, які причини, які обставини, не вдалося. От відомо тільки, що вона графічно зафіксована і оригінал був знищений. От. Ну, Афінський Акрополь і сьогодні є пам'яткою номер 1 для європейської цивілізації. І приблизно отакий же самий був підхід у римлян, але римляни вони від греків відрізнялися і відрізнялися дуже суттєво. Якщо греки були геніальними художниками, і римляни, до речі, це дуже сильно цінували. У римлян вважалося, що справжнє мистецтво – це мистецтво греків, але зате римляни були геніальними інженерами. І от у Римі архітектор – це перш за все інженер. І, враховуючи характер римської цивілізації, це перш за все інженер військовий. І тому не випадково, що той архітектор римський, якого ми найкраще знаємо, Вітрубій, він був військовим інженером, перш за все. От. Ну і це така, знаєте, гримаса історії, що з багатьох сотень, можливо, навіть тисяч трактатів, присвячених архітектурі, які були і в Давній Греції, і в Стародавньому Римі, до нас дійшла писанина саме Вітрубія. Раніше Вітрубій був абсолютно незаперечним авторитетом, починаючи десь із 14 століття, коли текст його книжки став відомим, потім був виданий Леоном Баттіста Альберті. От, і десь, мабуть, до 20 століття він вважався незаперечним авторитетом. В 20 столітті подивилися на цього Вітрубія уважніше, і ті, хто уважно його прочитав, сказали, слухайте, та він же не сповна розуму. Він же ж якийсь дивний. Ви ж подивіться, він вимагав від Адріана Августа, щоб той влаштував йому в Римі тріумф. А тріумф в Римі влаштовували кому? Полководцям, які здобули перемогу. А при чому тут Вітрубій, який написав 10 книг про архітектуру. От, ну, але як би там не було, але от він нам відомий найкраще завдяки книжці. Гірше нам відомий архітектор, мабуть, більш плідний, найсерйозніший в історії Риму, це Аполлодор із Дамаска, сирійський грек, який був військовим інженером, архітектором при імператорі Траяні. Ну, на цій картинці зображений міст через Дунай, який Аполлодор Дамаский збудував під час дакійського походу імператора Траяна. До речі, коли зараз іноді, коли буває дуже посушливе літо, Дунай міліє, і в деяких місцях бики, тобто опори цього мосту, вони виступають. Причому, як сьогодні з'ясовано, цей міст не був повністю мурованим із каменя, він був на кам'яних биках і дерев'яна конструкція мостових проходів. Крім того, Аполлодор із Дамаска був автором форуму імператора Траяна в Римі. В ансамблі форумів якраз форум Траяна він є найбільшим, і він, ну скажімо, за величиною дорівнює всім іншим форумам. Значить, там є форум Роману республіканського періоду, потім йде форум Цезаря, форум Августа, форум Нерви, форум Миру, і останній це форум імператора Траяна, який більше, ніж всі ці попередні форуми разом взяті. З Аполлодором із Дамаска пов'язано дуже багато легенд, які записані в творах римських авторів. Раніше це все сприймалося, як то кажуть, за чисту монету. От, те, що написано там, у Тацита, наприклад, це є, значить, правда 100%. Ну, зараз на це дивляться інакше. Чому? Тому що в ті часи інтернету не було, Фейсбука не було цих всіх мереж, в яких можна було, вибачте, срачі влаштовувати. Тому оці всі політичні розборки, словесні, вони робилися на сторінках книжок. І коли там хтось когось не любив, він це все в тексті книжки записував. От, наприклад, про Траяна і його наступника Адріана і стосунки із Аполлодором із Дамаска. Це можна прочитати буквально скрізь всі, хто пише на цю тему. Значить, старший імператор Траян, мабуть, один із, можливо, навіть найуспішніших римських імператорів, у нього своїх дітей не було, тому він усиновив Адріана, і Адріан мав стати після нього наступним імператором. Адріан дуже цікавився архітектурою. Ну, Адріан, власне, він любив дві речі. Він був першим, мабуть, таким високопоставленим туристом, тому що він протягом всього свого правління він мандрував по всій імперії. Якраз тоді при ньому Римська імперія займала найбільші території, і крім того, він дуже любив архітектуру, займався архітектурою. Ну, зрозуміло, як дилетант. Не міг він бути таким архітектором, скажімо, як Аполлодор із Дамаска. І один із римських авторів описує таку сценку. Значить, стоять на якомусь будівництві імператор Траян і Аполлодор із Дамаска, обговорюють якусь професійну проблему, тут до них підходить Адріан і намагається вставити свої 5 копійок в цю розмову. На що йому, значить, не імператор Траян, а Аполлодор йому каже: а ти не втручайся в розмову, значить, серйозних людей, і ти займайся своїми гарбузами. Причому тут гарбузи? Чому він має займатися гарбузами? Досі це не розшифровано. Але цю історію римський автор наводить на доказ того, що між Адріаном і Аполлодором із Дамаска вже тоді виникла взаємна неприязнь, і після того, коли Траян помер, імператором став Адріан, Адріан став переслідувати Аполлодора, ну і так далі. Ну, зараз більшість дослідників сходяться на тому, що все це вигадки. Ну, мені важко уявити собі адекватну людину, яка б отак от по-хамськи послала Адріана, знаючи, що Адріан – це наступний імператор. Адріан займався архітектурою, ми навіть можемо побачити його твори. Ось, наприклад, храм імператора Адріана в Римі кінця другого століття нашої ери спроєктований самим же імператором Адріаном. І ось що від нього сьогодні залишилося. Ну, зрозуміло, як людина, яка дуже цікавилася архітектурою, Адріан молився на греків, на грецьке мистецтво, на грецьку архітектуру, і тому, приїхавши в Афіни, він пощасливив Афіни своїм твором. Ось арка імператора Адріана, яка збереглася до наших днів. Назвати її тріумфальною аркою, звичайно, не можна, але якщо подивитися, проаналізувати оці досить лаконічні архітектурні форми, то ми можемо погодитися з тими істориками архітектури, які вважають, що з імператора Адріана починається так зване римське імперське бароко. А я би, може, навіть назвав це еклектикою через те, що він, коли будував свою величезну вільну в Тіволі, він намагався там скопіювати, розумієте, копія другого століття архітектурна дуже сильно відрізняється від того, як ми копію розуміємо сьогодні. Для нас сьогодні копія – це точне досконале повторення форми. А ті люди мислили трошки іншими категоріями, ніж ми, тому що якщо ми подивимося віллу Адріана в Тіволі, яка в руйнованому стані, але все ж таки збереглася, і сьогодні є пам'яткою ЮНЕСКО, то ми побачимо, що це таке от... В цілому це римська архітектура, хоча начебто вона повинна нагадувати єгипетську, месопотамську, грецьку і так далі. Так, тепер ми переходимо до Візантії. Власне, це ми її називаємо Візантія. Пантеон – це теж період? Пантеон – це той період, і вважається, що це Аполлодор із Дамаска. Але з пантеоном там дуже дивна така ситуація. Це можна побачити і на картинках, на креслених, на фотографіях, але ще краще це видно в натурі. Там чітко видно два різних періоди. І дві різні руки, двох різних архітекторів. Один – це ротонда з куполом, а інша – це оцей портик, який абсолютно механічно туди приліплений. На площу. Так, він виходить на цю площу. І там угорі напис, який присвячений Агріпі, який хронологічно до цього начебто не має ніякого відношення. Тут два можуть бути варіанти. Або портик залишився від старого пантеона Агріпи, а оця ротонда величезна з куполом була побудована пізніше, або навпаки ротонда була побудована, потім до неї було прибудовано оцей портик. І є навіть така версія, що після Аполлодора, який збудував пантеон, портик прибудував за своїм проєктом імператор Адріан. Тому що цей портик, він дуже неорганічно там притуляється. А чому осталася назва від Агріпи? Теж там висуваються версії про різні політичні перипетії, які призвели до того, що напис свідчить про те, що цей храм збудований набагато раніше, ніж він збудований насправді. Десь там різниця, по-моєму, 100 років. Агріпа був, здається, зятем Октавіана Августа. Так що це набагато раніше період. Прямим продовженням Римської імперії було те, що ми називаємо Візантійська імперія. Візантійці, до речі, не знали, що вони візантійці. Вони були ромеї, тобто вони були громадянами Риму, вони розмовляли, державна мова в них була латинь, правда, між собою вони спілкувалися по-грецьки. І тут ми маємо найвизначніший витвір і найвизначнішого замовника. Це імператор Юстиніан і собор Святої Софії Константинополя. Коли Юстиніан, щоб загладити свою, скажімо так, досить серйозний злочин, який він вчинив на початку свого правління, це знамените повстання Ніки, коли мешканці Константинополя із-за якоїсь єрунди вчинили бунт проти імператора, а імператор ще був молодий, недосвідчений і вирішив втікати. Уже був підготовлений корабель для того, щоб відплисти в Грецію, а там в Греції він збере війська, вернеться, повернеться і все. І як це не дивно, його зупинили його дружина. Імператриця Феодора, яка сказала, ніхто нікуди не їде, тому що для імператора його Порфіра одночасно є його поховальним саваном. Імператор або править, або лежить в цьому савані в гробниці. І тоді що зробив Юстиніан? Виявилося, що остався один легіон, який зберіг вірність імператору, і він наказав повідомити всім жителям Константинополя, там хто не задоволений, хто хоче зустрітися з імператором, хай приходить в такий-то день, на таку-то годину, на стадіон. Стадіон довжиною стадій. От, і імператор вийде і вислухає, значить, всі вимоги, всі пропозиції. Значить, у визначений час 30 тисяч народу зайшло на цей стадіон, зайшов легіон, закрив всі зовнішні, значить, ворота і двері, і всі 30 тисяч перебули. Треба мати на увазі, що це були християни. Це були не якісь там язичники, це були християни. Перед тим був казус із імператором Феодосією, який без дозволу, значить, церковних властей перебив християн, здається, або в Корінфі, або в Фесалоніках. І в результаті його відлучили від церкви, і там були в нього дуже серйозні неприємності. Це у імператора, який називається Феодосій Великий, тобто не просто якийсь там робом. То Юстиніан вирішив зразу, щоб, так би мовити, загладити цей свій великий злочин, збудувати небачений храм. В результаті ми маємо Софійський собор у Константинополі, збудований всього за 5 років. Ну от, чесно кажучи, я не можу собі уявити, як можна навіть при нашій теперішній технології таку величезну махіну збудувати за 5 років. Як вони це зробили, ну, тяжко уявити. Там було два архітектора, Амфіній із Прау і Ісідор із Мілета. Обоє, строго кажучи, не були архітекторами, вони були математиками і фізиками. От. Але оскільки вони володіли знаннями точних наук, імператор їх залучив. І ось тут на цій візантійській мініатюрі показано, як імператор керує будівництвом Софійського собору. До речі, імператор на будівництві бував щодня. На це будівництво працювала вся Візантійська імперія, буквально вся. Ну, може, завдяки цьому вони і побудували так швидко. Треба мати на увазі, хто буде в соборі Святої Софії в Константинополі, там, мабуть, жодної колони нема своєї. Це все колони, які були виламані з якихось античних попередніх будівель і привезені в Константинополь. Існує таке поняття, як сполії. Що таке сполії? Що таке сполі? До речі, в античному Римі, в пізній імператорський період, було, наприклад, дуже небезпечно їхати влітку на дачу. Тому що якщо ви десь там поїхали, там пару місяців вас не було, ви могли приїхати і не впізнати свій будинок, тому що все, що в ньому було цінне, там з мармуру, наприклад, все було виламано сусідами і забрано до себе. Оце називалося сполії. От. Причому ці сполії вони використовувалися при будівництві імператорських палаців, при будівництві храмів, при будь-якому будівництві. І коли зараз кажуть, що один із римських імператорів видав перший в світі указ про збереження пам'яток архітектури, то насправді йшлося не про збереження пам'яток архітектури, а про те, щоб не ламали нормальні будівлі, щоб Рим не перетворювали в нетрі. Ну, ось такі сполі були дуже характерні для архітектури Візантії. Ну і в цілому ми з вами перейшли до середньовіччя. В середньовіччі вважалося, що Бог має певну професію. Ну, дивно здавалося, так? Що людина може сказати про Бога? А тим не менше, Бог був архітектором. Ось крім цієї мініатюри, аналогічних мініатюр існує досить багато, коли Бог з архітекторським цвірком вимірює, проєктує Всесвіт. Оцей такий кружок – це Всесвіт. Це уявлення про Бога, Творця, воно панувало і в католицизмі, і в православі, причому як мінімум в православі воно фіксується до 18 століття. Якщо ми візьмемо конспекти з Гудеї Києво-Могилянської академії, ми там знаходимо визначення, ну явно, що воно записано було за професором. Найвищий архітектор всього світу – Бог всемогутній. Стосовно архітекторів епохи готики, ми про них знаємо досить багато. Причому навіть є такі, скажімо, персонажі, як Козьма Прудков, да, вигаданий персонаж, от в 19 столітті вважався найлюдатнішим середньовічним архітектором майстер Ервін із Штайнбаха, автор Страсбурзького собору. Значить, звідки він взявся? Молодий Гьоте, приїхавши в Страсбург, побачив готичний Страсбурзький собор. Він йому страшенно сподобався, ну справді в нього просто неймовірне враження. І чомусь йому прийшла в голову така ідея, що це є найкращий архітектурний вияв німецького національного духу. А це якраз був період формування націоналізмів різних, в тому числі німецького націоналізму. І Гьоте написав статтю про німецьку архітектуру, вона так називалася, де він писав, що треба відкинути цей термін готика, цей термін такий випадковий, треба цю архітектуру просто називати німецькою архітектурою. І от не знаю, звідки він це взяв, що автором цього собору є майстер Ервін із Штайнбаха, геніальний німецький архітектор. Різні епігони, які потім були після Гьоте, ну а Гьоте був, мабуть, найавторитетнішою фігурою в тодішній цивілізації європейській. Ми зараз навіть не можемо уявити собі, наскільки він був авторитетним. Почали далі цю тему розвивати, з'явилися біографії майстера Ервіна і Штайнбаха, далі з'явилася версія, що в нього був син, а син, зрозуміло, теж був архітектором. Далі з'явилася версія, що в нього була дочка, ну якось так дочку зробити архітектором ніхто не наважився, то написали, що дочка була скульптором. Хоча, на мій погляд, це повна дурня, тому що скульптор має бути фізично міцним чоловіком, перш за все, щоб бути скульптором. Закінчилося це більше того, хто буде в Страсбурзі перед цим собором, зверніть увагу, перед Страсбурзьким собором стоїть пам'ятник, повний зріст майстеру Ервіну із Штайнбаха. Десь аж у 1880-х роках стало зрозуміло, що ніякого майстера Ервіна із Штайнбаха не існувало взагалі. І його дочки не було, і сина не було. Виявилося, що звідки Гьоте це все взяв. В інтер'єрі на одному із бічних нефів був напис, що це зробив майстер Ервін без Штайнбаха. Ну, зараз цього напису немає, бо він був втрачений по якійсь там черговій реставрації, але той первісний напис, там чітко було зазначено, хто такий цей майстер Ервін. Він названий губернатор фабричі, що означає просто пророк, виконавець робіт. І аж ніяк не автор Страсбурзького собору. Ну, а тут ми з вами бачимо могильну плиту поховання архітектора французького, якого звали Гуг Ліберж'єр. Він був автором церкви Сен-Нікес у Реймсі. І бачимо, що він тут зображений з багатьма атрибутами праці архітектора. Це мирна палиця, це кутник. У правому нижньому куті у нас циркуль, причому це циркуль уже пропорційний. Далі в руках він тримає, ну в даному випадку це не готичний храм, а це все ж таки макет. Тому що отут треба теж, коли ми розглядаємо середньовічні зображення всього цього європейського культурного кола, коли ми бачимо, що людина підносить Богородиці або Ісусу Христу, ну, начебто нам здається, що це макет церкви або міста. Насправді це не макети, це сама церква, саме місто дарується Богородиці або Ісусу Христу. В даному випадку у нього на грудях все-таки макет. І звернімо увагу, він зображений в рукавичках. Це що значить? Це означає, що він належав до нобілі, до аристократії, ну до шляхти по-українськи кажучи. Один із архітекторів тогочасних 13 століття, француз Вілар Донекур, який подорожував по всій Європі, зокрема деякі його твори були в Угорщині, правда зараз вони втрачені, зберігся його альбом зарисовок. І ось на цьому альбомі зарисовок він показує нам капелу Римського собора. Ось його такий, якби, проєктна зарисовка дзвіниці. Ну і тепер ми переходимо до епохи раннього відродження в Італії, саме тоді, де соціальний статус архітектора був найнижчий. Чому він був таким низьким? Тому що в середньовічному суспільстві люди поділялися, ну, умовно кажучи, на дві категорії. Вища категорія – це ті люди, які заробляють собі на хліб головою. Тобто це хто? Це юристи, це поети, це ритори, це філософи, це професори університетів. А нижча категорія – це ті люди, які заробляють собі на хліб ручною працею. Так от спершу вважалося, що скульптори, художники, архітектори, ювеліри, вони заробляють собі на хліб цією ручною працею, тому вони були такого низького соціального статусу. І саме завдяки гуманістам, гуманісти поступово доказали, що все ж таки, незважаючи на те, що ручна праця там присутня, але головне, що це люди, які працюють головою. Спершу в голові визріває задум, і тільки потім цей задум реалізовується. Причому цей задум може реалізувати зовсім інша людина. І таких випадків було багато. І дуже важливу роль в тому, що вдалося суспільство самопереконати, належить Леону Баттіста Альберті. Це видатний архітектор, письменник, дослідник. Ну, зокрема, він один із тих, хто видав 10 книг про архітектуру Вітрубій. А потім, очевидно, побачивши, що не все його там влаштовує, він взяв і написав свої власні 10 книг про архітектуру і видав. Крім усього іншого, він є засновником криптографії. Тобто все, що пов'язано з шифрами, він навіть шифрувальну машину винайшов. Крім того, він теоретик музики, ну і багато-багато чого іншого, ну і, звичайно ж, і архітектор. Його вчителем був Філіппо Брунеллеський. Філіппо Брунеллеський вважається основоположником стилю Ренесанс. Тобто перша ренесансна будівля – це оця споруда, яка називається «Оспедалі деї іначенті» у центрі Флоренції. Це притулок для позашлюбних дітей. Величезний комплекс, з якого видно, що до позашлюбних дітей, до їх виховання у Флоренції ставилося дуже серйозно. Але саме учень Брунеллеський Альберті, він з приводу цієї споруди, він написав, що жоден, ну, зрозуміло, що таке відродження, це намагання відродити античність, античну архітектуру. Так от жоден античний архітектор не зробив би того, що зробив тут Брунеллеський. Ніхто би не став арки опирати на капітелі колон. Ні в античній Греції, ні в античному Римі це неможливо. Але це абсолютно нормальне мислення для архітектора епохи готики. Тому що в готиці там оці от пілони з завершені капітелями, вони прямо переходять у мемфізу. Те саме стосується найвизначнішого твору архітектора Брунеллеський, це церква Санта Марія дель Фіоре у Флоренції. Зрозуміло, що римський архітектор зробив купол у вигляді правильної геометричної сфери. А тут ми бачимо такий от стрільчатий готичний абрис. Він, до речі, є з інженерної точки зору дуже правильним і дуже доцільним, тому що на висоті близько 100 метрів можна не робити рештовання, які йдуть від самої землі. Бо коли Брунеллеський на конкурс, оголошений сім'єю Флоренції, подавав свій проєкт, він, крім архітектурного проєкту, він ще подав проєкт всіх будівельних машин, за допомогою яких він цю споруду зможе реалізувати. І саме завдяки цьому він виграв цей конкурс. Брунеллеський, безумовно, був геніальним архітектором і інженером. Але, як це не дивно, ну, статус у нього був такий. Статус був високий, але він весь час був під певними сумнівами, він весь час був під ударом. І часом він, коли відмовлявся виконувати ті настанови, які йому давало керівництво міста Флоренції, його просто сажали в тюрму. І я хочу сказати, що правильно робили, що його сажали в тюрму, тому що у 1430 році з ним сталася така халепа, яку, от, скажімо так, по-нормальному я зрозуміти і пояснити просто неспроможний. Причому 1430 рік це вже той Донецький, який виграв конкурс на кращий проєкт будівництва купола собору Санта-Марія дель Фіоре, вже почалися будівельні роботи. І в цей рік Флоренція вирішила завоювати розташоване недалеко місто Лука. Місто досить багате, серйозне, ну і непогано було б приєднати його до Тоскани. І от прийшла флорентійська армія, взяла Луку в облогу. І оскільки там, очевидно, намічалися якісь інженерні питання, туди приїхали архітектор Мікелоццо, приїхав Брунеллеський, приїхав